Чистота своїми руками – це просто. У селі Стара Богданівка, що на Миколаївщині, активісти та місцеві жителі взялися наводити лад на прилеглих територіях та організували суботник. Граблі, віники, пакети для сміття заполонили дитячий майданчик. Дар'я Шполянська живе у Старій Богданівці, і, власне, вона організувала цей захід. Жінка впевнена, що саме за допомогою цього простого знаряддя можна зробити перший крок до створення нового туристичного центру. Я очень хочу, чтобы люди, которые живут у нас в селе, чтобы они начали получать радость и удовольствие от земли, от своего участия в жизни громады. И главное, чтобы они начали получать пользу, потому что если у нас будет чистота, порядок, если у нас будет где принять людей, к нам люди приедут. У нас есть что показать, у нас есть что посмотреть. На суботник вийшли селяни – і старі, і малі. Найактивнішими були, звичайно, діти. До того ж, до прибирання долучилися і гості з інших міст. А співробітники першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги вирішили запропонувати свої послуги населенню. Запросили нас забезпечити безпосередньо цю громаду безоплатною правовою допомогою. Бажаючі мешканці села можуть до нас звернутися та отримати правові консультації з будь-яких питань, які їх турбують на сьогоднішній день. Безоплатно це все. Селище Стара Богданівка – одне з найстаріших на Миколаївщині. Йому понад 200 років. Дотепер тут збереглися рідкісні архітектурні споруди, з околиць – мальовничі краєвиди на річку. Учасники суботника впевнені, якщо створити умови, туристів з часом тут побільше. Для цього лише необхідно розчистити під'їзні шляхи. Коли грязно, не можна де пройти, а коли тропинка чиста, то можна пройти. Велике прибирання у Старій Богданівці – це лише початок, запевняють організатори. Найближчим часом біля церкви зведуть фестивальний майданчик, а через саме селище прокладуть сучасну велотрасу. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.